Такий самий, як і ти. Наша Україна за розміром в топі. Вона одна, як 11 інших країн Європи. Як француз би побачив наші ріки, він з глузду би з'їхав. Швидше підіймайте повіки, цар кошеня далеко поїхав. Він ніколи не чув такої історії давньої. Він ніколи не бачив такого чистого неба і чистого Кремлю. Ми могли би влаштувати тут свою власну долину. Але нас знову ставили в кут і ставлять нам це в провину. У нас є верфі, і ми можемо в космос. Але чомусь за законами Мерфі ми ніколи не граємо тотус. Ми могли б будувати свої власні містралі. Але чомусь закупаємо батарейки в Італії. Десь все це поділося, не збагну як і куди. Мабуть, не судилося нам і краплі води. Я знаю, ти збирався одразу ж звільняти Крим. Говорив, у нас буде велична держава на Черим. Тут будуть віадуки, а може лупанарії. А усі, що були придурки, не входять в сценарії. Але прошу тебе, зачекай, спершу на схід країни завітай. Тут колись були хамарочоси, і дивні робили в інтернеті запроси від людей, таких самих, як і ти. Бо ми такі самі, як і ти. Бо ми такі самі, як і ти. Я знаю, у тебе вдома лежить хоча б один пакет з пакетами. А гопота у тебе в під'їзді не вміє користуватись туалетами. А до дівчини на вулиці тобі страшно підійти і познайомитись. Просто взяти номер і хоч двома словами обмовитись. У тебе у шафі є своя Нарнія, ніхто крім тебе там нічого не знайде. І треті стали черги в лікарнях, ти мрієш друкувати ліки у 3D. І знаєш, звідки я знаю твій секрет? Бо я такий самий, як і ти. Точно такий самий, як і ти. Ми всі такі самі, як і ти.